Дорога замість майданчика для вигулу собак. Така несподіванка спіткала місцевих, які ще торік голосували в бюджеті участі за облаштування зони для вигулу чотирилапих. Після того, як люди віддали свої голоси, автор проєкту змінив задум і вирішив заасфальтувати дорогу у приватному секторі. Любителі собак розлючені, а сам автор ситуацію не коментує. Подробиці у нашої Анастасії Вільхової. Достатня кількість голосів не гарантує реалізацію проєкту. Місцеві на житломасиві «Західний» більш ніж рік чекали майданчик для вигулу собак, за який віддали голоси в бюджеті участі. Та не судилося. Розгнівані любителі собак жаліються, домашнім улюбленцям ні до гуляти, а облаштована ділянка стала б справжнім порятунком. Більше 20 собак в нашому домі, це точно. І всі жалуються, нам піти нікуди. От я, допустим, з больними ногами. От було б якесь ограждення, от я б спустила собачку, собачка б побігала, я б посиділа б. От. А так страшно відпустити машини, люди. Задум про майданчик з'явився в червні 2020 року. Автор проєкту подав заявку до бюджету участі. У документі йшлося про облаштування зони для чотирилапих. Ініціативу підтримали понад пів тисячі дніпрян. Але після того, як проєкт затвердили, автор змінив план дій. В ході реалізації автор звернувся до департаменту благоустрою та інфраструктури, який реалізовує цей проєкт, з пропозицією внести зміни, корективи до цього проєкту і замінити його на асфальтування внутріквартальної дороги. Департамент пішов на поступки автору, його пропозиції, його зверненню і, відповідно, реалізував проєкт не так, як передбачалося під час голосування. Замість зони для собак – асфальтована дорога. І начебто все за правилами. 200 тисяч гривень пішли на покриття клаптика вулиці Дагестанська, що знаходиться через декілька кварталів. Та активістів це не влаштовує. Вони вимагають реалізувати саме той проєкт, який вони так жадали. Плануємо, якщо будуть виділені кошти, я сподіваюся, що вони будуть виділені, побудувати здесь майданчик для вигулу собак, 10 на 15 огороджений. Початок робіт березень і в квітні місяці ми плануємо його вже ввести в експлуатацію. У міськраді обіцяють, умови програми «Бюджет участі» переглянуть, аби в майбутньому не було подібних форс-мажорів. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».